Проект Національної поліції «Поліцейський офіцер громади» реалізовано у Ланчинській ТГ. Тепер кілька населених пунктів – Середній Майдан, Добрутів та Ланчин – матимуть свого шерифа. Його метою є тісна взаємодія поліцейського з об'єднаною територіальною громадою та орієнтація на її потреби. Хочу зазначити, що Ланчинська громада є одна у Надвірнянському районі, яка отримала автомобіль та поліцейського офіцера громади. Для нас це буде дуже великий плюс у роботі, тому що наявність поліцейського офіцера громади на постійній основі на території обслуговування Ланчинської громади, а це села, населені пункти Ланчин, Добрутів, Середній Майдан, Вишнівці та Глинки, що покращить роботу як для нас, так і безпечність для жителів нашої громади, адже поліцейський офіцер громади буде швидше реагувати на ті виклики, які будуть у нашій громаді. Головний правоохоронець громади отримав службове авто та повноваження на охорону закону і порядку на підконтрольній йому території Ланчинської територіальної громади. Даний автомобіль укомплектований бензопилою, гідравлічними ножницями, буксировочним шнуром, медичними комплектами, це є дві великі аптечки, і набір інструментів. Це у разі потреби, якщо я буду на місці, де сталася будь-яка подія, я можу надати швидше допомогу до приїзду працівників ДСНС. Для Ланчинської громади це не перше службове авто. У 2020 році за сприяння міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова було подаровано машину, яка знаходиться на балансі Надвірнянського відділу поліції. Автомобіль, який був введений минулого року, він той певний період часу обслуговував дану територію, допоки я не пішов навчатися. Після того, як я пішов навчатися, даний автомобіль переданий на Надвірнянський відділ, районний відділ поліції, і зараз він обслуговує виклики громадян у групах швидкого реагування патрульної поліції. Тому я не думаю, що людям потрібно переживати, бо так як пишуть в соціальних мережах, що він десь пошкоджений, що з ним щось сталося. Ні, даний автомобіль є, і він вже декілька разів був на території Ланчинської ОТГ, де люди здійснювали виклики, і він приїжджав і обслуговував дані виклики. Поліцейський вважає, однією з головних проблем у громаді є те, що люди не довіряють представникам поліції. Щоб вирішити це питання, важливо налагодити співпрацю з мешканцями громади. Насамперед, це перша проблема, це що самі громадяни не довіряють поліції, розумієте? Вони, бачачи правопорушення на території, вони не реагують взагалі на нього, маю на увазі в тому, щоб повідомити керівництво ОТГ або зателефонувати на лінію 102. Якщо самі не бажають це зробити, можуть не представлятися, хто вони є. Якщо громадянин бачив вчинення будь-якого правопорушення, він може звернутися анонімно, розумієте, і повідомити. Чим більше буде повідомлень про вчинення правопорушення, я буду намагатися пресікати їх, щоб в майбутньому територія громади, на якій я працюю, щоб була спокійно і всі жили в правовому колі. Хотілося б втілити безпекові проекти, це створити на території громади організацію по охороні правопорядку, це так звана муніципальна поліція, щоб жителі даної громади долучилися, і ми спільно почали здійснювати патрулювання на території даної громади, припиняти правопорушення, виявляти правопорушення або не допускати вчинення даних правопорушень.